Четверо людей загинуло, ще 42 поранені. У Харкові триває розбір завалів. Нагадаю, зранку росіяни завдали ракетного удару по місту. Ворожі ракети С-300 влучили в багатоповерхівки Київського району Харкова. І більше про наслідки та їх ліквідацію поговоримо з Олегом Синігубовим, начальником Харківської обласної військової адміністрації. Я вас вітаю, пане Олеже. Слава Україні! Вітаю вас, героям слава. Отже, по яких населених пунктах і з чого гатили росіяни, якими є масштаби руйнації? Ну так, дійсно, сьогодні у нас було дві хвилі ворожих атак. О 4-й ранку і о 7-й ранку безпосередньо по місту Харкова. Це житлові райони. Всього ми наразі нарахували біля 12 ударів. Це були комбіновані удари. Ракетні системи типу С-300, Х-22 і «Ескандер». Наразі ще встановлюються місця прильотів, оскільки не всі вони, тобто наразі, ідентифіковані. Найбільше уражень було це Салтівські і безпосередньо Київські райони. Там, відповідно, від вибухів постраждало більше 30 житлових будинків. Внаслідок таких ударів 43 особи наразі у нас, тобто рахуються як постраждалі. Більшість із них знаходиться наразі у лікарні. Три людини, на жаль, загинули внаслідок ударів. Однак все одно у нас ще працюють на місці підрозділи ДСНС, розбирають завали, і за нашу інформацію під завалами ще можуть перебувати люди. Зруйновано фактично два заклади освіти, тобто дійсно удар був досить масованим. Внаслідок обстрілів по місту Харкова у нас знеструмлено біля 10 тисяч абонентів, біля 900 – це юридичні особи. Щодо газопостачання, так само у нас 12 будинків відключені наразі, біля 20 без там електрики залишається. Однак всі наші служби працюють на місцях для того, щоб максимально швидко усунути наслідки цих ворожих обстрілів. І щодо теплопостачання, щодо електро, щодо газопостачання, є такі, тобто попередні прогнози, що впродовж доби, а більшість до кінця дня, ми зможемо відновити, тобто подачу електроенергії, газу, відповідно теплопостачання, якщо дійсно будинок не зруйнований повністю. А от яка частка цих житлових будинків, вона вже непридатна для проживання, і в такому випадку мешканці цих будинків, куди ви їх перенаправляєте, де ви їх розселяєте? Ну, ви знаєте, ми говоримо зараз про 30 будинків, які досить серйозно постраждали. Це і вибиті вікна, і дах, і там по деяким будинкам є питання по конструктиву. Всім мешканцям ми наразі пропонуємо альтернативне житло, тобто тимчасове помешкання для проживання. Тут ми об'єднуємо сили міської ради, обласної влади так само. І, звичайно, що у випадку необхідності ми людям зможемо надати все, ну, тобто місце для тимчасового проживання. І хотіла ще уточнити, все ж таки, ви сказали, що люди госпіталізовані, але якої тяжкості поранення отримали, наскільки сильно травмувалися і чи були серед них діти? 4 наразі дитини, за нашими даними, вони перебувають в дитячій лікарні. З відповідно постраждалих 43, 5 людей у лікарні знаходяться у вкрай важкому стані. Зрозуміло. Дякую вам, пане Олеже, що знайшли час, аби з нами поспілкуватися. Це був Олег Синігубов, начальник Харківської обласної державної адміністрації.